Добрий день, я Тетяна Гавришко, лікар кабінету УЗД діагностичного відділення лікарні Святого Мартина. Сьогодні поговоримо про УЗД Суглобів, абсолютно безпечний, доступний та інформативний метод діагностики. Найчастіше пацієнти до нас звертаються на УЗД суглобів внаслідок травми, це побутова або ж спортивна травма, і ревматологічні пацієнти. За допомогою УЗД ми можемо бачити пошкодження менісків, зв'язок, сухожиль та інших важливих структур, які відіграють важливу роль у нормальному функціонуванні суглобів. УЗД суглобів може бути на рівні з МРТ в багатьох випадках. Ми можемо теж чудово бачити багато структур і оцінити їх ступінь пошкодження та місце пошкодження. Навіть в деяких випадках ми маємо свої переваги, наприклад, ми можемо виконувати функціональні тести під час обстеження, що не виконують під час МРТ суглобів. Ну і до обстеження магнітно-резонансної томографії є багато протипоказів. Там є деякі прямі протипокази, а до УЗД їх немає, тут нема жодного протипоказу. Цей метод доступний абсолютно для всіх.